У молодшій групі дитячого садочка в селі Давидківці тепло і затишно. Два тижні тому нарешті вдалося увімкнути теплу підлогу. А от мити руки дітям некомфортно. Маленька Софійка старається зробити це дуже швидко. Новий дитсадок, який добудували в рамках державної програми «Велике будівництво», обійшовся майже у 27,5 мільйонів гривень. Частину коштів, близько 3 мільйонів, на нього виділила сільська рада. Торік заклад відвідав президент Володимир Зеленський. Батьки дошкільнят, а в селі більше 120 малюків, раділи. Адже зі старої будівлі на три групи дошкільний заклад переїхав у просторе приміщення. Розпочав роботу дитсадок 1 жовтня 2020-го. Однак раділи недовго. Директорка закладу демонструє тріщини, які вже помітні на стінах і стелі. Ось цей туалет не працює, пожежна сигналізація в групах не підключена. Водночас аварійний вихід в одній з груп довелося затулити меблями. Двері погано пристають і спинити дуже одна дітка. Будемо поставити шкафчики, щоб закрити світиля трошки, щоб не було не дуло світиля знизу. Майже 40 метрів паркану, землю під яким під час будівництва розрили, зараз в аварійному стані. Плити ось-ось впадуть. Є питання і до очисних споруд. Зміни у проєкті, за словами забудовника, вніс колишній сільський голова. Забудовник щось не поміняли, не знаю, яка це була причина, що вони в нас очисну споруду так і поставили, а біля школи стоїть у нас великий септик. Нам передачі акту ніхто не давав, ніби його лишили в сільській раді. Ну, справа в тому, що голова села не підписав, через те, що він не погоджувався з тим, що все недороблено ще. Проблеми незавершеного будівництва почали виявляти під час інвентаризації комунального майна сільських рад, які увійшли до Хмельницької громади. Наразі їх фіксують представники департаменту освіти та науки. Вода тече, затікає вниз. І від фундаменту воно піднімається вверх, і мокріють стіни, і фундамент мокрій. Пройде время, воно обсипеться, візьметься грибок, обсипеться практично все. Жодних документів про прийом та введення в експлуатацію будівлі дитсадка наразі немає. Ми не мали що прийняти, оскільки їх не було ні в сільській раді, ні у закладі освіти. Тому будемо звертатися вже далі до інших інстанцій для того, щоб відновити їх. І юридичні нюанси ми будемо з'ясовувати, чому дійсно не були складені вірно документи про прийом закладу в експлуатацію. Підрядником виступав Ізяслав Трансбут. Відповідно до нього також будемо звертатися за роз'ясненнями і відповідно вже з претензією щодо гарантійного виконання робіт по цьому закладу. Керівник компанії-підрядника Олександр Швед не на камеру запевнив, недоліки вже почали ліквідовувати. В обласній службі єдиного замовника пояснюють, пожежну сигналізацію потрібно взяти на баланс. Все, що було в нас в проєктній документації, погоджено замовником, все виконали. Тепла підлога працює, її просто не включають, тому що температурний режим дозволяє. Сьогодні хлопці під'їдуть, відрегулюють другий поверх, налаштують подачу теплоносія, і людина собі буде подавати такі теплоносії, щоб була комфортна і тепла вода і в лівому, і в правому крилі. Всі недоліки, які будуть виявлені в процесі експлуатації, на протязі року будуть усунуті підрядником безкоштовно за його власний кошт. З 26 лютого 25 шкіл і садочків перейшли на баланс Хмельницької міської громади. Проінспектував дитсадок в Давидківцях і міський голова. Замовником цього об'єкту є обласна структура, є підрядник. Звичайно, що ми ці всі речі заактуємо, зафіксуємо і виставимо претензію і підряднику, і замовнику, тому що на це має бути гарантійний термін. І ми вважаємо неприпустимо, коли садочку 2 місяці, а він вже має такі проблеми, всі ці недоліки усунути, для того, щоб всі розуміли, що хто працює в межах Хмельницької територіальної громади, він має робити якісно. А якщо він допускає погрішності, то він буде відшкодовувати це за свій винятково кошт. Ірина Аріон, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.